Дональд Трамп зняв усі обмеження для поліції на військову зброю. Про це заявили у Білому домі. Заборону запровадив Барак Обама після протестів через вбивство поліцією темношкірого підлітка у 2015-му. Правоохоронцям заборонили мати на озброєнні бронетранспортери, гранатомети, великокаліберну стрілецьку і іншу армійську зброю. Обама також змусив полісменів пояснювати необхідність користування гелікоптерами і світлошумовими гранатами. Указ Трампа скасовує всі норми, що обмежують доступ поліції до зброї.